Територія пам'яті – це музей геноциду. В історії українського народу є чимало трагічних подій, забувати про які ми не маємо права. Ми будемо говорити про Голодоморі, ми будемо говорити про геноциді кримських татар, про геноциді ромів, про інших геноцидах, які були в 20 веці, і про Холокості як центральній, як сказати, як центральній проблемою, як масовим геноцидом, який був в 20 веці. І безспорно о тому, що відбувається сьогодні в нашій країні. Свої архітектурні проекти майбутнього музею представили 4 творчі групи студентів Одеської академії будівництва та архітектури. У кожному передбачається використання нових технологій, інтерактивного простору, створення особливої емоційної атмосфери за допомогою освітлення. Усі учасники отримали заохочувальні грамоти, а перше місце посів проект, який створили 3 студентки архітектурного інституту. Це дуже цікавий був проект для нас, і це була перша наша можливість як студентів використати свої практичні навички, попрацювати в команді, поспілкуватися з замовниками. Тому що коли ти працюєш над студентськими проектами, ти там щось собі на хвилі, щось робиш те, що тобі подобається. А тут є люди, які від тебе чогось хочуть, які дають тобі чітке тезе, і тобі потрібно його виконати. Переможниці конкурсу розповідають. Перед тим, як приступити до роботи над проєктом, вивчали літературу, історичні свідчення, фото та відеоматеріали. Це дуже була цікава інформація, тому що деякі моменти ми, може, не знали. Коли ми читали літературу, вивчали її, багато емоційно сприйняли, тому що багато таких фактів, які ти не очікував дізнатися. Сучасні музеї – це не просто стенди з експонатами. Особливо, якщо йдеться про історичні моменти життя країни. Використання електроніки, інтерактивних можливостей, штучного інтелекту допоможе залучити до музею людей різних поколінь, занурити їх в атмосферу певного часу, оживить події. Ми вважаємо, що це важливо, тому що будь-який чоловік зараз може будь-яку інформацію знайти в інтернеті, і щоб якось заінтересувати його, потрібно використовувати не тільки текстову інформацію, але також візуальну. І особливо це актуально для дітей, тому що вони більше сприймають інформацію саме візуально і більше люблять взаємодіювати з якимись артефактами, наприклад. Попри те, що визначено проєкт «Переможець», в основу остаточного варіанту музейного простору війдуть найцікавіші ідеї всіх 4 студентських робіт, зазначив Павло Козленко. Для нас это очень важно, что это делают именно студенты, потому что мы же это для чего строим? Для молодежи. Поэтому молодежь должна нарисовать то, куда они хотят прийти. Вот это первый важный наш тезис. Молодежь должна спроектировать и нарисовать то, куда хотят прийти. Наступний етап створення території пам'яті – робота групи істориків над описом подій, про які розповідатиме музей. А потім – реалізація всього проєкту.